третя річниця безвізу. Сумчани долучилися до всеукраїнського велофлешмобу, приуроченому до цього дня. О 5-й годині розпочався збір учасників. Організували забіг члени партії «Солідарність», долучилися їх родини та навіть діти. Сьогоднішня акція запланована для того, щоб нагадати сумчанам, що 3 роки тому українці отримали безвіз. Було зняття кордонів, що дозволило багатьом лікарям, підприємцям, бізнесменам відвідувати Європейський Союз без перешкод. Тому ми всіх вітаємо з цим святом і бажаємо самого найкращого. Чого очікуєте від заходу? Яких емоцій? В першу чергу я приймаю участь заради дитини, хочу їй показати, що спорт – це круто, що спорт єднає і разом ми можемо досягати більшого. Стартували учасники флешмобу від офісу Європейської солідарності, проїхали центром міста і фінішували біля Європейського фонтану. Віримо в те, що все ж таки нам вдасться показати волю народу. Ви знаєте, хтось в минулому році, ще коли були виборчі перегони, говорив, ну що у вас безвіз, його ж на хліб не намажеш, ну що це, тільки для тих, хто може подорожувати. Друзі, безвіз – це не тільки про подорожі, безвіз – це і про навчання, безвіз – це і про те, що люди можуть вільно перетинати кордони і проводити ділові зустрічі, працювати, спілкуватися один з одним, не стояти в тих огидних чергах, коли ми пам'ятаємо ті часи, коли 3 ночі, 2 ночі займали всі черги під посольствами для того, щоб отримати візу. Втім, на фініші на учасників очікувала неприємна несподіванка. Хоча на дворі спека і така символічна дата, і ми привіт передаємо міському голові, все ж таки хотілося б, щоб фонтани в місті Суми працювали. Організатори підкреслюють, що Суми – місто, яке заслуговує на увагу. Ось ця наша акція, вона мала на меті показати, що, по-перше, Суми є на 100% європейським містом з європейськими цінностями та європейськими прагненнями. По-друге, всі ми сьогодні бачимо і частину всеукраїнського флешмобу. Різні міста нашої країни сьогодні також об'єдналися, святкуючи цей день. І, по-третє, ми маємо не лише говорити про Європу, ми маємо прагнути туди.